Впроваджені слідчого управління МВС України Чернівецької області, перебуває кримінальне провадження, порушення за статтею 286 частиною 3. Дана інформація була віднесена до єдиного реєстру досудових розслідувань 13.06.2014 року. По обставинах подій, які мали місце у 23.25, за повідомлення, яке надійшло до нас на лінію 102, 23.25, на трасі Чернівці-Тереблечі, поблизу заправки Shell в районі села Валя-Кузьмін. Виїздом на огляди місця події було встановлено дорожньо-транспортну пригоду за участю двох транспортних засобів. Це вже вам відомо. Значить, автомобіль Touareg Volkswagen і також УАЗ-2109. В автомобілі УАЗ-2109 огляду місця події встановлено, знаходилось 4 трупи чоловічої статі. В автомобілі Touareg на момент огляду був відсутній водій, в подальшому був встановлено один із присутніх в даному автомобілі, а в подальшому проведеними заходами оперативними, слідчими діями, ми на сьогоднішній день встановили всіх присутніх в даному автомобілі. Там було 4 особи. Щодо осіб, які на сьогоднішній день затримані, які підозрюються в даному злочині, значить, на сьогоднішній день у нас затримана одна особа чоловічої статі в порядку статті 208. Це особа, яка була присутня в автомобілі Volkswagen Touareg. Ми провели максимум слідчих дій за ці два дні, призначили більшість експертиз, провели допити очевидців, які рухались в тому напрямку, з заправки Shell, очевидців з автомобіля цього, де залишилися живі люди, призначили відповідні експертизи, починаючи з автотехнічної, трасологічної, судово-медичної, як по трупах, так і по живих. Люди, які їхали в Touareg, всі освідчені на наявність тілесних ушкоджень, так, на стан алкогольного сп'яніння. Всі ці експертизи потребують певного часу, і їхні результати, відповідно, будуть взяті до уваги. Сьогоднішній день також хочу зазначити, ми вирішимо питання про обрання цієї затриманої особи запобіжного заходу. По справі створена група слідчих, як включені туди, значить, слідчі спеціалізованого підрозділу МВС, також включені слідчі райвідділу, на території якого було вчинено злочин, Глибоцького райвідділу.